підняти проблеми екології через фото. До Івано-Франківська з'їхались представники проекту «Права людини понад усе». Олег Перегон розповів, що автори представлених світлин акцентували увагу на проблемах екології. На виставці представлені кілька серій фотографій: душі дерев, парки Тернопільщини, захист дерев на Харківщині, мирні протести на Київщині та знаки природи. Ми хочемо показати українцям, що в нас є дуже багато чого цікавого, природного у містах. Це і парки Тернопільщини історичні, це й зелені насадження різних міст, і їх варто зберегти для майбутніх поколінь. Окрім того, що активісти висвітлюють проблеми екології, вони намагаються ще їх вирішувати. Одним із шляхів вирішення – це ми допомагаємо у судових справах, як юристи в стратегічних справах, людям, які звертаються з такої тематики. Інший напрямок – це ми шукаємо їх, що потрібно змінити в законодавстві національному для того, щоб покращити цю ситуацію. Долучився до проекту Івано-Франківськ. Євгенія Бердяк каже, наше місто неодноразово потерпало від винищення зелених зон. Ми бачимо багато незадоволень з боку громади, по-перше, несанкціонованими забудовами у Івано-Франківську. Крім того, знищуються зелені насадження у нашому місті. Виставка триватиме до 4 грудня. Експонуються роботи у міській ратуші. Організатори у такий спосіб закликають івано-франківців пропонувати свої варіанти вирішення екопроблем. Ольга Грицьєв, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.